слава! Так, хлопці, як настрій? Бойовий? Бойовий, правильно. Ну, він буде сюди прибувати, правильно? Всіх ворогів знищимо, так? Тривогу здобудемо. Так, хто ж може? А з такими героями, тому що герої слава, де вам слава. Тому що ви зараз там, де більше от немає точки, яка більш гаряча, ніж у Дерпа. Тому я сьогодні задоволений, вам сьогодні вручаю і хрести, і таку відзнаку, вона вперше сьогодні вручається. Вручається. Це за звитягу. За доблесть, мужність, героїзм. Відзнаку свободи військ. Я пам'ятаю. Служу українському народу. Служу українському народу. Служу українському народу. Я думаю, всі ми це цікаво не тут, щоб відступити ворога. Та зайти в нас, то да. І потім що? І ще кінка далі до наших рідок. А можливо і далі. Дякую за службу. Не до зустрічі.